85 пілотів з 10 областей України у Львові змагались кермувальники радіокерованих моделей. Ці змагання виглядають як Формула-1, тільки в мініатюрі. Хто ж переміг у шосейних перегонах автомодельного спорту? Дивіться далі. Стартували. Перший – Матвійчук, другий – Мінськіс. На помості і дорослі, і діти зі своїх радіокерованих міні-спорткарів витискають максимальну швидкість. Вона може сягати 100 кілометрів на годину. Заїзд електричних авто – 5 хвилин, бензинових – 20. Після перегонів – обов'язковий техогляд. Міняю передатку на машині, шестерню двигуна, щоб збільшити швидкість авто. Провіряємо розвал, сходження, амортизацію, кліренс. Все як на настоящому авто, тільки в зменшеній копії. Такі моделі продають у розібраному вигляді, а збирають їх вже самі спортсмени, каже Дмитро. Вид спорту достатньо дорогий. Ось така модель масштабу 1.10. Це з електрокласів найшвидший клас на сьогодні. Приблизно 1500 євро. Серед яскравих авто своїм кольором вирізняється оце. Рожевий – це суперколір. Марія – одна з трьох дівчат на цих перегонах. Її батько – тренер, а сама вона – чемпіонка Черкаської області з автомоделізму і кандидатка в майстри спорту. Можна вважати цей спорт більш таким чоловічим, але дівчата також можуть в цьому брати участь. Потрібна впевненість, власна модель і комунікабельність. Ну, тут газ, тормоз, вверх, якщо руль повертаєш, то вправо, а то вліво. Десятирічний львів'янин Олег Хмельничук – один з наймолодших учасників. Пілотує вже понад рік, і це не перші його змагання. Каже, вже виробив свою тактику. В поворотах краще притормозувати, якщо не будете притормозувати, може занести, розвернути або взагалі перевернутись. Треба мати витримку, коли зламався або тебе збили, не треба там кричати. Трасу довжиною 240 метрів облаштували на парковці стадіону. Щоб було краще щеплення з колесами, полили солодким напоєм. В учасників три заїзди, аби показати найкращий результат. Лаятися, підрізати і виїжджати на зустрічну заборонено. За таран попереду їдучої моделі. Вона чула біла модель, стоп енд гоу, зупин. Стоп. Один, два. Такі змагання у Львові проводять уперше. Цей спорт є сучасний, він є технічний. Його переваги є в тому, що він дає можливість дітям виховувати в собі почуття відповідальності за свої дії. Бо будь-які нервові зриви під час заїзду, все закінчується поломкою. Цього разу кубки змагань поїхали до Харкова та Києва. Наступні перегони радіокерованих моделей відбудуться наприкінці липня в Одесі.